Нарешті довгоочікувані канікули. Та чи буде можливість у батьків ефективно оздоровити дітей цього літа? Чим ризикуємо, відряджаючи дитину в оздоровчий заклад або до найближчих родичів у село? Або чим ризикуємо, якщо залишаємо вдома? Про це у нашій передачі. Отже, чим ризикуємо, ми почуємо від тих служб, які переважно рятують і дітей, і дорослих. Олена, чим доводиться мати справу літом під час дитячого відпочинку? Спочатку, по-перше, в нас з 1 червня розпочалася операція «Літо» 2014, де ми проводимо профілактичні заходи з метою недопущення росту підліткової злочинності під час проведення літніх канікул. Слід сказати, що цьогоріч літні канікули в нас розпочалися відносно спокійно, тому що ми мали випадок вчинення неповнолітньою особою, дівчиною у віці 17 років, вбивства. Це негативно безпосередньо вплинуло на рівень росту злочинності. Якщо порівнювати з минулим роком цей період, то слід сказати, що безпосередньо рівень дитячої злочинності знизився на 35,5%. Однак, що може спіткати підлітка під час проведення літніх канікул? Найчастіше в нас у практичній роботі бувають випадки, коли неповнолітні вступають в дружні стосунки із повнолітніми особами, внаслідок чого ці повнолітні особи втягують неповнолітніх осіб у злочинну діяльність. Як слід зазначити, що Кримінальний кодекс України передбачає кримінальну відповідальність за якраз втягнення неповнолітніх у злочинну діяльність або вживання алкоголю, втягнення в заняття жебракуванням, це є стаття 304 Кримінального кодексу. Досить часто ми під час проведення якраз цієї операції «Літо» маємо виявлення таких фактів. Крім цього, маємо також виявлення фактів алкогольних отруєнь. Це є їх безпосередньо велика кількість і, можна сказати, численна кількість під час літніх канікулів. Оскільки діти десь без такого контролю батьків, дорослих, відвідують і різноманітні і розважальні заклади, і просто відвідують компанії, збираються в парки, сквери, де і розпивають ці алкогольні напої. Слід сказати, зазначити, що Кодекс України про адміністративні правопорушення якраз нормою розпивання алкогольного напою з повнолітньою особою регулюється стаття 180, яка передбачає якраз доведення неповнолітньої особи до стану алкогольного сп'яніння. І, відповідно, ми маємо дуже багато таких випадків під час якраз оцих літніх канікулів. Крім цього, є такі випадки, нещасні випадки, можна сказати, коли десь батьки залишають дітей без нагляду, і це часто спричиняє такі негативні факти. От якщо, до прикладу, то минулого літа ми мали випадок, коли малолітній хлопчик, катаючись на скутері, не справився з керуванням на воді. І внаслідок чого отримав серйозні тілесні ушкодження. Це, знову ж таки, безпосередньо є злісне невиконання батьками своїх батьківських обов'язків. І, знову ж таки, є кримінальна відповідальність, стаття 166, яка передбачає безпосередньо позбавлення волі строком до 3 років. Це є дуже такі фатальні і серйозні випадки. І кожен батько і мама мають право на відпочинок і на цей час намагаються дитину відрядити відпочивати в оздоровчий табір. Але не раз чула, що і в оздоровчих таборах діти можуть спробувати і алкоголь, і закурити, і поганих слів можуть навчитися. От як з цим бути, пане Ігорю, так? Ну, звичайно, дитячий табір, він, ну, як і будь-яке суспільство, що там можуть бути всякі ризики. От. Але ми слідкуємо за тим, щоб у дитячих оздоровчих закладах були старші вихователі, які дозволять дітям спонукати до чогось поганого. От. Старшим вихователем оздоровчих закладів повинен бути педагог, який має хоча б 5 років стажу роботи із дітьми. Крім того, коли дітей формують там у так званих таборах, так звані загони, там за дітьми дивляться колишні вожаті. От, їх близько, це буде на 10 дітей, один старший, хтось закріплений за дітьми, які повинні слідкувати за ним, ну, як день, так і ніч протягом всього оздоровчого сезону і, зокрема, протягом зміни.
Це ми вимагаємо від власників і директорів дитячих закладів, щоб так було, виконувалися всі норми, ну і так само всі структури. Власне, за яким принципом підбирають цих людей? Це люди з педагогічною освітою, які ще є вимоги? Так, які мають мати, по-перше, педагогічну освіту, ну а виховниками йдуть як вчителі, так і наші студенти, які навчаються у педагогічних університетах на практику, які хоча б вже мінімум 3 роки відівчилися і мають якісь приблизні хоч трішки навички роботи із дітьми. Для цього там їм влаштовують певний відбір, тому що дітей довіряють людям на 21 день. От, коли не буде ні батьків поблизу, нікого, тому що і ці люди повинні слідкувати за дітьми, кажу, як день, так і вночі. І є багато таких навіть оцих практикантів, які відчувають, що не зможуть потягнути, не зможуть слідкувати за дітьми. От, і через те, кажу, дійснюють певний відбір цих вихователів, і лише тоді їм дозволяють приступати до роботи з дітьми. Якщо сталася надзвичайна пригода, яка відповідальність того, хто за дітьми дивився? В першу чергу, коли діти перебувають у здоровчому закладі, відповідальність несе директор оздоровчого закладу, а вже потім там своїми внутрішніми наказами він покладає як на виховників, так і на старшого вихователя. Там вже в них відбувається розподіл обов'язків. Ну, але кажу, в першу чергу директор несе відповідальність, і тоді, коли він здійснює підбір кадрів, то він повинен слідкувати за те, щоб ті кадри були нормальні, слідкували за дітьми і вміли працювати із дітьми. Якщо помітили, що діти не слухаються вожатого, як тоді? Ну, тоді краще вожатого замінити іншим, кажучи, вчителем навіть, чи дати якогось старшого виховника, кажу, тому що якщо вожатий не справляється із дітьми на початку зміни, він, я не думаю, що він зможе вже налагодити контакт з ними до кінця зміни. От, краще взяти іншу людину, яка змогла б дати з дітьми лад, от, і щоб не виникли ці ситуації, про які ви казали. Ірино, де частіше трапляються надзвичайні ситуації? В оздоровчих закладах, чи коли діти без нагляду залишаються, або без нагляду родичів в селі, або без нагляду батьків у місті? Звичайно, найчастіше трапляються надзвичайні ситуації з дітьми, коли вони залишені без нагляду вдома або у селі у бабусі. Тому що все-таки у оздоровчих таборах там нагляд організований, там є відповідальність за дітьми. А коли діти залишаються самі, вони від скуки, граючись, наражають себе на небезпеку. Часто під час літніх канікул ми відмічаємо ріст пожеж, які трапляються через дитячі пустощі з вогнем. Часом травмуються самі діти. І що є дуже прикро, що дуже часто діти не мають чим гратися, не мають чим розважатися, і розважаються таким чином, що викликають оперативні служби. І пожежну, і швидку, і міліцію викликають за певною адресою, спостерігаючи от з будинку, як це гарно, коли з'їжджаються машини з мигалками, таким чином розважаються. Тут також потрібно застерегти і дітей, і батьків, що все-таки існує відповідальність адміністративна, і такого робити не можна. І згадували ми про небезпеку на воді, про хлопчика на скутері. От, пане Василю, на ваш погляд, яка небезпека є, якщо діти відвідують аквапарки, якщо діти на ставах проводять свій вільний час і без нагляду дорослих? Хоча інколи і коли є нагляд дорослих, трапляються прикрості. Ну, це все ми маємо результат того, що діти залишаються без нагляду. І ми всі повинні пам'ятати про це, що безпека дітей досягається правильним вибором і обладнанням місць для купання. Коли ми вже говоримо про безпеку дітей в місцях масового відпочинку, то ми повинні знати, що місця повинні вибиратися правильно. В першу чергу це повинно бути місце з пологим берегом, щоб не було ніяких ям і до глибини, якщо діти до 9 років, це має бути глибина не більше, як по груди дітям. Тобто 75 сантиметрів глибина має бути. Ці місця мають бути обов'язково відгороджені. Безпеку за дітей несе людина, доросла людина, яка обов'язково повинна вміти плавати, яка повинна бути ознайомлена з правилами поведінки на воді і як подавати першу медичну допомогу при втопленнях. Ті діти, які не вміють плавати, несе відповідальність і організацію купання тих дітей обов'язково керівник даного закладу, де відпочивають діти.
І одразу до пана Ігоря. Чи всі вожаці навчені, як діяти в таких ситуаціях, якщо дитина тоне? І взагалі, напевно, почати треба було з того, в кількох... Закладах є басейни, так? Ну, у нас на території області 12 оздоровчих закладів, лише один має свій власний басейн. От, і ще два мають місця для купання. Звичайно, для того, щоб перед тим, як отримати дозвіл на відкриття, даний заклад повинен пройти, кажу, перевірки санстанції, Держсанепідслужби, і лише після того повинні бути забрані норми води як для купання, так і для харчування. І лише після того їм дають дозвіл на відкриття. На купання ж можуть як надати дозвіл, так і не надати. Якщо вже оздоровчому закладу дозволили, ну, що діти можуть купатися, чи в водоймі, чи в басейні, от, то обов'язково у закладі повинен бути плаврук, а залежить то, якщо більша кількість дітей, два плавруки, які постійно будуть знаходитися біля води і слідкувати за цим. Ну, крім того, коли діти йдуть на купання, звичайно, біля них повинен бути як їхні оці вожаті, так і вихователі. І крім того, завжди повинен бути медпрацівник закладу біля дітей. Ми говоримо про те, що має бути, а чи воно так звичайно? Звичайно, що є, так. Звичайно, що є, так. Тому що, кажу, заклад, інакше, ну, перевірки здійснюються як такі, ну, перед початком оздоровчого сезону, так і під час оздоровчого сезону без попередження приїжджають, розумієте, контролюючий орган, і можуть перевірити оцих же ж плавруків, і чи діти купаються, чи ні. Оце потім просто заклад просто-напросто можуть закрити, якщо таких, ну, не буде, кажу, ні плавруків, ні лікарів біля водойми, де діти купаються. Отже, можна стверджувати, що прикрих випадків в оздоровчих закладах не буде, що безпеки на воді там дотримаються, так? Так, якщо навіть цього року. Якщо взяти в загальному, про що ми говорили, в тих місцях, де діти залишаються без нагляду батьків, це ми маємо дуже багато таких випадків, що діти тонуть. Якщо взяти з 2011 року, у нас в області потонуло 7 дітей, в 2012 році 5 дітей, за минулий рік у нас було 2 нещасних випадки. Так вже в цьому році ми маємо вже один нещасний випадок, це в Теребовлянському районі в кінці квітня місяця в селі Соколів Чортківського району. Дівчинка, якій ще не виповнило 7 років, потонула. Це теж є цей приклад того, що діти бавилися на річці біля млина, дитина послизнулася, впала в воду і потонула. Мав би такий приклад і навести вчора в Лановецькому районі біля рятувально-водолазної станції. Теж хлопчик, 9-річний хлопчик, який був врятований рятувальниками, якого вітром віддуло на надувному, значить, цьому кружку такому рятувальному, де категорично заборонено плавати на надувних матрасах, на дошках, на самодільних таких рятувальних засобах, тому що вони попадають в воду, слизькі, вислизкує з рук і стаються трагедії. Здавалось би, рятувальне коло. Так, рятувальне коло, але більшість випадків таких буває, що нагрівається на сонці, оті з'єднання, де пластмасові, тріскає капрон і діти йдуть на дно. Так що перше питання, це все залежить від дорослих, щоб дорослі звернули увагу на це, щоб не залишали наших дітей без нагляду. І та трагедія, яка сталася в минулому році, де пані Олена нагадала, де дитина, батьки надали скутер, неповнолітня дитина, і ми бачили таку трагедію. Добре, що вона залишилася живою. І, Інго Володимирівно, з чим влітку мають справу лікарі? Так, літній період достатньо такий багатий на проблеми зі здоров'ям у дітей. І так, як я сьогодні зрозуміла, все ж таки більше стосується, напевно, дітей шкільного віку, так ми будемо говорити, то я повністю згідна з тим, що їх потрібно оздоровлювати в організованих колективах. Єдиний момент, який можна сказати, якщо дитина дійсно, ну, є діти, які психологічно не готові відірватися від сім'ї, від родини, то не варто заставляти дитину їхати в такий табір, тому що, відповідно, це буде не відпочинок, це буде створення негативного враження про, взагалі, про колектив, про спілкування. Краще, а, власне, як випадку зрозуміти, готовий чи не готовий? Якщо йде, каже, що я не хочу, значить не чіпати. Дитина не варто чіпати. Сьогодні діти, надзвичайно, швидко дорослішають.
І з ними розмовляти просто, вважаю, першокласники повністю адекватно можуть відповісти на свої, оцінити свої бажання, сказати свою думку, так, висловити. І я ще раз закликаю батьків у всякому випадку завжди прислухатися, принаймні, до бажання дитини відвідати от оздоровчий табір, в плані того, що він відлучається на 21 день. Можна починати з того, що дитина поїде в екскурсію зі школою, з класом на один день, на два дні. Це буде першим початком, так само, де вони організовані, де є відповідний нагляд за дітьми. Якщо ж ми будемо говорити про ймовірність відпочинок дітей у селі, коли відправляють до родичів, звичайно, це є кращий, аніж сидіти в Тернополі, наприклад, скажімо, в місті, так же ж. Постійне перебування в одній і тій же ж квартирі, атмосфера, комп'ютер, мобільні телефони, фактично, вони, спілкування з природою є дуже обмежене. Ми повністю за те, щоб їхати в село. Єдине, що відповідальність повинні і розуміти бабуся, дідусю, чи хто там є з дорослих, що вони повинні наглядати за дитиною в плані перебування біля водойми. Одне питання. Друге, перебування надмірне на сонці. Це моменти перегрівання, теплові удари і сонячні удари. Негативний вплив сонця сьогодні не є чимось новим для нас усіх. І інше, це кишкові інфекції. Тобто, все ж таки, слідкувати за гігієною рук, тим, що діти вживають, що їдять. Довелося спілкуватися з батьками і казали, що бояться інфекційних захворювань, адже вони дуже швидко поширюються саме в дитячому колективі. Ви знаєте, це сказати, один зі що... страхів батьків. Я зрозуміла вас. Ви знаєте, сказати, що вони по-іншому поширюються, чи в нашому колективі, чи вони в тролейбусі, спілкуються на подвір'ї діти. Звичайно, якщо там є садочок, це може бути в якійсь мірі швидше. Є таке... правило, ну, скажімо так, завжди іноді просять батьки, призначте якісь таблеточки, мікстуру, щоб моя дитина підняти імунітет. Немає таких засобів. Здоровий спосіб життя, я завжди повторюю всім батькам, починаючи дитини з перших днів життя, тобто організація правильного харчування, відпочинку дитини, психологічний комфорт створює те, що наша дитина буде менше хворіти. Це не обов'язково. Ми ж лікарі не хворіємо постійно, хоча кожен день ми стикаємося з інфекційними захворюваннями. Тому дуже правильно підійти, власне, батькам до оздоровлення. І я повністю за те, щоб діти влітку оздоровилися. Це не обов'язково Крим, про який ми сьогодні згадали, який ми, на жаль, тимчасово, я думаю, втратили. Але оздоровлення в селі, оздоровлення в лісі, в Карпатах, наше Закарпаття, ну, скажімо, ближчі наші райони, позитивно впливає на саме підняття імунітету дитини. І ще один момент, що дуже добре було б, якщо оздоровилися вся із сім'єю. Тому що це ближче спілкування батьків з дітьми. Час є для того, щоб впізнати свою дитину, якісь вирішити поведінкові проблеми дитини. Тобто батьки і діти, якщо вони будуть відпочивати разом, це буде позитивний вплив і зі сторони здоров'я, і, скажімо так, на поведінку дитини, і психологічний стан дитини. От і два таких моменти суттєвих зачепили Інга Володимирівна, про які неможливо не згадати. Сказали про екскурсії, що треба починати з того, що відправити дитину на екскурсію кудись. От колись для тих батьків, кого діти вчаться в початкових класах, вихід – це були пришкільні табори. Це червень місяць. Чомусь останнім часом в Тернополі вони не працюють. Як цього року? Також не буде в Тернополі пришкільних таборів. На рахунок пришкільних таборів тут дві сторони медалі. Тому що на рахунок цієї діяльності пришкільних таборів вирішують органи місцевого самоврядування, як в районах, так і в місті Тернополі. Вони вже вирішують, чим виділяти бюджетні кошти на організацію тих пришкільних таборів, чи не виділяти. Якщо минулого року у нас по області діяло 465 таких пришкільних таборів, то цього року вирішили чомусь наші органи освіти і органи місцевого самоврядування скоротити цю кількість пришкільних таборів, і вони діятимуть буквально у 6-7 районах, от, і їхня кількість становитиме 164 оздоровчих заклади. От, мотивуючи це тим, що цей відпочинок на асфальті, верніше, що оздоровлення чи відпочинок на асфальті, і це не є повноцінним оздоровленням. Хоча, як зазначають, вже була селекторна нарада всеукраїнська, і представники міліції заявили, що якраз оцей пришкільний табір, це є оці два тижні, батьки просто не знають, куди подіти дітей. Діти залишили школу, залишили навчання. Завершилося 31 травня, і два тижні оці пришкільні табори – це був саме якраз той момент,
коли діти могли десь виплеснути свою енергію. Якщо нема контролю за дітьми, батьки на роботі, ці пришкільні табори, вони несли би тільки користь. Я розумію, що там діти, може, повноцінно не харчувалися і так далі, але 6 годин вони були під доглядом старших. Батьки знали, що дитина там десь є от в школі, що за нею дивляться, що вона нічого поганого в цей час не вчинить. І я не розумію цих наших органів місцевого самоврядування, які просто-напросто відмовляються від тих пришкільних таборів, мотивуючи, що за ці кошти краще закупити путівки для дітей. Я нічого не маю проти того, щоб закупити путівки, але якщо, наприклад, в одному із районів... Але 3 місяці в нас не такі заможні батьки, щоб дати змогу дитині відпочити протягом 3 місяців в різних таборах, на жаль. Кажу, якщо в одному з районів виділяють 25 тисяч на... оздоровлення відпочинок дітей, за ці кошти можна закупити лише 9 путівок. 9-10 путівок, це навіть сироти всі не зможуть поїхати з цього району на відпочинок. За ці кошти, я кажу, орієнтовно 200-300 дітей були би під наглядом 2 тижні, і батьки би були спокійні, і не було в нас ні злочинності, нічого. Поступово дітей потрібно перевести, от кажу, від школи. Там будуть різні, під час цього можна організувати у пришкільних таборах для них різні екскурсії, походи, чимось зайняти, різні спортивні змагання. Є у нас така організація «Спорт для всіх», які готові виїжджати в той пришкільний табір, організовувати змагання між дітьми. Головне для дітей – зробити якусь насичену програму для відпочинку. І це, ті пришкільні табори, вони тільки користь можуть нести. Але це можна зробити і в серпні, якщо вони не встигли це зробити в червні. Головне – це правильно організувати. І, панове, перший такий от стереотип, з яким мені довелося стикнутися цього літа, це моя дитина залишиться вдома, тому що оздоровчі заклади Криму недоступні для українців, діти зі Сходу відпочиватимуть на Заході, місць для дітей з нашого краю не вистачить. От давайте цей стереотип руйнувати. Я вже частково так не думаю, тому що бачила сюжет моєї колеги. Давайте його переглянемо, а потім почнемо обговорювати. Валізи спаковані, батьки у дорогу поспішають дати настанови. Усміхнені діти свідчать про готовність провести весело літні канікули. Не псують гарного настрою навіть проливні дощі. Я хочу, щоб він відбувся гарно, весело, щоб мені там не було скучно. Яку б ти хотіла програму? Не знаю, що вставати 11 годин. Добре виспатись. Мені б дуже хотілося, щоб там були відповідні умови. По-перше, щоб було, де могла б дитина нормально... Щоб була постіль відповідна, щоб могла спати в нормальних умовах, щоб був туалет відповідний, щоб можна було помитися в відповідні умови, ну і щоб дитина отримала задоволення від відпочинку, щоб якісь конкурси, звичайно, що щось були, щоб познайомилися з друзями. Щоб відповідальна була, слухала вихователів, так, щоб було все добре. А так, то по телефону і будемо приїжджати до них довідуватись. За 21 день батьки оплачують лише 272 гривні. 90% вартості путівки покриває фонд соціального страхування. Незважаючи на економічну кризу в державі, на оздоровлення дітей цього року закладено значно більше фінансування. Для порівняння, торік соцстрах виділив лише 69 путівок. Нині є можливість відправити майже 3,5 тисячі дітей у літні табори. Хочу ще зазначити, що цього року ми дуже гарно працюємо з дитячими спортшколами. От сьогодні виїхали борці, виїхали біатлон, виїхали гандболісти. Є домовленості з керівниками таборів, що на 20 дітей безплатно їде з ними тренер, який безплатно харчується, проживає і має можливість діток тренувати. Якщо буде така можливість, якщо нам табір предоставить якесь місце, де буде або м'яка травичка, або якісь мати, то ми покажемо прийоми. Хлопці покажуть, що вони вміють, навіть поборяться, показові виступи зробимо обов'язково. Попередньо планували майже 1000 школярів оздоровити на березі Чорного моря. Однак, зважаючи на обставини, осередилися на місцевих таборах. Відтак батьки можуть не хвилюватися і в будь-який час відвідати дитину. Перша група заїжджає в 4 табори. Це є табір лісовий з Комурохи, це є табір лісова пісня борщів. І 2 табори санаторного типу. Це є веселка Петриків і є табір барвінок село Манюки Зборівського району. Кожен оздоровчий заклад перевірено. Умови проживання, харчування на високому рівні. Передбачена і патріотична складова заходів. Кожен ранок у таборі буде розпочинатися із гімну та підняття державного прапору, окрім розважальної програми до переліку «Спортивна навчально-пізнавальна».
Розважальна програма, спортивна програма, то все воно вже з роками відпрацьовано. Для того, для розважальної програми кожен вечір проводиться дискотека, проводяться різні конкурси, ігри, розваги. А так, для того є обладнані спортивні майданчики, є міні-футбол, волейбол, баскетбол, настільний теніс, дитячі майданчики, ну все для того є, інфраструктура для того є розвинута, щоб діти дійсно повноцінно відпочили, лише щоб Господь Бог ще нам допоміг з погодою. І, здається, і з погодою Господь Бог допоміг. Є все у наших дітей, але весь час, коли є все, шукаєш якийсь підвох. От одна доба перебування дитини в оздоровчому закладі краю обходиться від 99 до 125 гривень. Ціна найнижча в Україні. І виникає питання, якщо батьки приблизно знають, в скільки обходиться харчування дитини вдома, то чим годуватимуть дітей на відпочинку? І де закуповуватимуть ці продукти? Де їх зберігають? Ми в сюжеті почули, що все на найвищому рівні, але хочеться більше знати. Ну, я рахую, що всі служби нашої області цього року приклали всі зусилля для того, щоб, значить, забезпечити безпечний відпочинок дітей. Я вже сказав, пан Ігор, значить, перед завозом дітей на оздоровлення кожен табір перевіряє державна комісія. Значить, ми, фонд соціального страхування, ви кажете, відносно кількості дітей. Наприклад, ми в минулому році оздоровили за кошти фонду 3153 дитини, цього року плануємо 3300. Фонд соціального страхування, значить, дає цього року, виділяє на одну дитину в день 40 гривень на харчування і 3 гривні на культмасову роботу і медичне обслуговування. Так що я рахую, тих грошей буде достатньо, щоб організувати повноцінне харчування. В всіх наших оздоровчих закладах, значить, п'ятиразове харчування. Ну, впродовж останніх років, нехай скаже пан Ігор, значить, ми нарікань на харчування не мали. І по лінії державних коштів, державного бюджету, і по лінії наших. Слава Богу, люди відносяться добросовісно. І діти забезпечені повноцінним харчуванням. Хто готує страви, яку воду п'ють діти? Адже в минулій передачі ми говорили, що це найважливіше – забезпечення питною водою. Ну, звичайно, кожен табір має свою скважину. Перед тим, як я вже наказав на початку програми, відкрити оздоровчий заклад, цю воду наші санепідслужби забирає на аналізи. От, її ретельно перевіряють і лише тоді дають дозвіл, ну, от, на відкриття того чи іншого табору. Є от один випадок, що один з наших оздоровчих закладів не пройшли очистку води, ну, не зробили очистку води і їм не дозволили вчасно відкрити табір. Перенесли відкриття зміни на інше число у зв'язку з тим, ну, що в першу чергу це повинна бути безпека дітей. От, як в харчуванні, так і в всьому іншому. І лише, я кажу, після того їм надають дозвіл на відкриття. А харчуванням дітей займаються, ну, керівники наймають відповідно поварів, от, які, ну, варять, які теж мають певний досвід роботи, і лише тоді приступають до роботи. Це вже люди перевірені. Так, перевірені, так? Вони також проходять комісію медичну для того, щоб, ну, дай Боже, щоб цей же повар не приніс якусь хворобу дітям, розумієте? За цим слідкують, кажу. Так, минулі роки було чимало повідомлень, особливо так, коли діти переїжджали з табору вже додому і буквально знімали їх з поїздів з харчовими отруєннями. От що роблять в області, щоб такого, ну, не було? Щастя, у нас вже от протягом останніх 10 років жодних якихось харчових чи інфекційних отруєнь на території області не фіксувалося в наших оздоровчих закладів. От. Це так, треба віддати належне нашим контролюючим органам. Кажу, за цим, крім санепідслужби, за харчуванням також слідкують органи прокуратури, які здійснюють обстеження чи перевірки тих людей, які працюють в тих оздоровчих закладах. От, і кажу, ну, це поки що у нас стається ніби на найвищому рівні, і будемо сподіватися, що це все буде так і надалі. І пан Богдан, згадавши про медичну службу, от, ну, власне, медична служба, що входить в обов'язки? Пан Ігор говорив, що, значить, що в кожному оздоровчому закладі в штаті є медичний працівник. Тому що перш ніж приймати заклад до експлуатації, значить, кожна комісія перевіряє вимоги по своїй лінії. І обов'язково повинен бути забезпечений медичний працівник. Значить, це людина, яка відповідає за здоров'я наших дітей, які знаходяться на оздоровленні. Значить, людина, я думаю, весь час старається підібрати постійних людей, значить, вони працівники такі кваліфіковані,
які можуть надати первинну, як казала пані Інга, тому що в таборі не можуть тіна лікуватися. Якщо, оборони Боже, щось складніше, якась складніше, травма, діти вони кожен оздоровчий заклад має укладений договір із нашими районними лікарнями. Якщо, не дай Бог, щось погіршення здоров'я, в будь-якому випадку, значить, надається така поглиблена медична допомога зі сторони вже працівників районної лікарні. Але надати першу допомогу так, буде є спеціалісти, там, кожного є лікарі і медсестри. Крім, ну, не просто там медична сестра, ще щось. Обов'язково має бути лікар. А вже відповідно до наявності кількості дітей, там є ще, ну, медсестра може бути, чи ще хтось, але лікар повинен бути обов'язково, причому круглодобово. Ізолятори обов'язково в кожному закладі є. І от постійно ми згадуємо і в сюжетах, і в наших розмовах про море. От у нас є така туга за морем, от що ж тепер буде, наші діти на море не поїдуть. Якщо є можливість поїхати в Одесу, Миколаїв, Херсон, то, Інго Володимирівно, наскільки варто їхати? Адже всі ми чули про акліматизацію, от хто без моря не може і кому протипоказано їхати на море? Так, море має дуже хороший позитивний ефект, вплив. Він загально оздоровлююче діє і на весь організм, і з іншої сторони на фізичний такий. Якщо діти плавають, вони укріплюють свою м'язеву систему, порушується постава дитини, тобто якщо дитина вміє плавати і правильно цим користується. Море фактично протипоказане може бути в дуже маленьких випадках, дуже рідко коли, скажімо, це прерогатива більше лікарів сказати батькам, це не так, не на широкий, скажімо, питання широкого загалу, а от показане воно часто хворіючим дітям. Діти, які протягом навчального року хворіли 7-8 разів, 9 разів, вони мали респіраторні, якісь простудні захворювання. Якщо, наприклад, 2-3 рази повторилося бронхіт або запалення легенів дітей. В кого є проблеми з аденоїдами, сьогодні це дуже часто, це знайоме слово, нікому це не дивно, варто по можливості оздоровитися на морі. Звичайно, ідеальним є діти, які мають схильність до алергічних захворювань легеневої системи, але слід врахувати, що таким дітям з алергічними особливо захворюваннями варто сухіший клімат. Тобто Одеса, напевне, не зовсім підійде, можливо, Херсон, можливо, Азовське море, там, де є трошки більш сухіша кліматична зона. Акліматизація, звичайно, триває. Відпочинок на тиждень краще не їхати. Якщо немає можливості їхати більше 2 тижнів, оптимально це є 3 тижні на море їхати, на тиждень краще просто не варто організму травмувати. Особливо дитячий організм, та і дорослих, напевне, так само. Перші декілька днів, 3-4-5 днів йде акліматизація, після того йде процес оздоровлення і назад повернення. І ще хочу застерегти з чим, що закликаю завжди своїх батьків ніколи не їхати на море хворим, з надією, що я приїду на море і там зразу ж перші 2 дні я оздоровлюся. Все є навпаки якраз. Ми міняємо зону, сонце достатньо активне і усугублюється тільки захворювання. Тому варто їхати. Досить часто чули про такі прикрощі, що вже є путівка на руках і раптом дитина захворює. Краще перенести день, два, три. От скільки часу треба вичекати? Ну, це все індивідуально, звичайно, є. Ну, як правило, в більшості випадків, якщо ми правильно активно пролікуємо, до тижня, до 5 днів ми можемо. Тобто, якщо дитина вже почала в стадії видуження, ще день на дорогу приблизно, правильно пояснивши батькам, звичайно, з якимись препаратами, що не варто йти зразу на море на другий же день, не бути на сонці. Відносно сонця, повторюю і ще раз повторюватиму, до 10-ї години, максимум 11-ї години, починаються з 4-ї, 5-ї. Це можна, дозволяється перебувати на сонці, особливо в зоні моря, тобто південних широтах. Все решта часу сонце є тільки шкідливо буде діяти не тільки на дитячий організм, а на дорослий так само. Цей період часу варто провести в парку, в тіні дерев, навіть не під парасолькою на морі, а саме перебувати в парковій зоні якійсь. Іншим час зайнятися, тому що це сонце може тільки нашкодити. Воно активізує будь-які хронічні захворювання, буде негативно впливати на шкіру. І, на жаль, на сьогоднішній день такі серйозні захворювання, скажімо так, дітей не рідкість є, і ми не завжди знаємо, що це провокує. Но сонце має дві сторони медалі. Гарно з ним треба, дуже чемно з ним поводитися. Перебування відносно кількості тривалості у воді – це є дуже індивідуальне. Вода, якщо є тепла, комфортна, 23-24 градуси, якщо дитина їде загартована, батьки вже з дому, що і 21 допускають її, це вже індивідуально, звичайно.
Знову ж таки, краще, щоб вона була одягнута в якусь одежку, яка прикриває руки, тому що біля води дуже швидко отримати опік можна. І вже ми навіть говоримо про найменших діток. І можна також бути у воді, триває перебування, щоб вона не охололо. Тобто мама, тато мають слідкувати. Іноді деякі дитині достатньо 5 хвилин, що вона вже холодніє, їй вже холодно, їй некомфортно, є, які можуть і півгодини бути. Вода є оздоровленням, безперечно. Розумне поводження з водою, а тим більше солона вода, прекрасний засіб для того, щоб оздоровитися і мати впереді, перенести наступний рік, учбовий рік, наступний рік діти менше хворіли. І всі ми розуміємо, що ідеальний варіант – це відпочинок на морі 21 день і разом з батьками. Але не кожен не може собі це сьогодні дозволити. Якщо... І є навіть оздоровчі дитячі табори і за кордоном. Чи радили би ви відряджати дитину саму, тим більше там першокласника, другокласника, за кордон? Ви знаєте, можливо, це я висловлю свою особисту думку, але такі діти, скажімо, вже відряджати за кордон варто, напевно, дітей підліткового віку, тоді, коли вони є повністю самостійні, вони здатні адекватно оцінити ситуацію, вони здатні адекватно прореагувати, тому що такі маленькі дітки 6-7-8 років, я розумію, вони достатньо дорослі начебто, але попадання в атмосферу іншомовну, атмосферу, де вони не знають практично нікого, може бути стресом. І це не стане оздоровленням. Тобто стрес нервової системи негативно вплине. Тим більше достатньо тривалий треба переїзд, якийсь певний час тривалий. Чим би ви радили подорожувати? Тому що не раз чула від батьків, які їздили раніше в Крим, дитина ніби відпочила, все було гаразд, але потім оця дорога, кілька діб в поїзді, дитина знову приїжджає виснажена. Дитина втомлюється. Дитина, звичайно, вибору особливого в нас, як то кажуть, із фінансових питань. Літаком перелетіти на протязі 1,5-2 годин – це є оптимальний варіант. Тут треба індивідуально знову ж підходити. Якщо ми правильно організуємо навіть поїздку у поїзді, тобто правильно підберемо одежу дитині, достатньо ігор для того, щоб воно не нудилось, не плакало, не хникало, тобто ми займемо час дитині, беремо купе, їжа адекватна, ми можемо значно знизити ризик, не робити протягів, тобто слідкувати, щоб воно не потіло. Одним з небезпек, чому діти хворі, дитина спотіла і охолонула. Тому це в будь-яку пору року, я завжди закликаю, одягайте дитину адекватно. Не перевіряйте. Бо якщо вона буде мокре, посидить потім при відкритому вікні, це захворіти можна і в будь-якій, навіть і на морі перебуваючи. І ще відносно цього, що ви сказали, що на море не всі вже доступні і по часу. Ви знаєте, територія Закарпаття, скажімо, оцей в літній період, безперечно, там немає моря. Але клімат достатньо сухий, теплий, який нагадує кримський. От кримські степи і так далі. Тобто, для того, щоб оздоровити дитину, ми можемо поїхати ближче наше, не зарубіжжя, до наших сусідів на Закарпаття. Є чудові цірководневі там басейни, чани, де, звичайно, там може трохи тепліша вода, там менше будеш перебувати, але вони мають прекрасний оздоровчий ефект на шкіру, на нервову систему, загального оздоровчого плану. Навіть походи з батьками, саме повітря, воно міняється, кліматична зона. Тому, якщо є потрібний кисень сухіший, є Закарпаття. Кому можна і вологий клімат – Карпати. Зелений туризм з рюкзачком, батьки, діти, колеги, декілька людей – це прекрасно. Не так далеко їхати, навіть автобусом, 2-3-4 години, і ми міняємо зону, є прекрасний відпочинок. Нас влітку, на нашій території України, наша Західна Україна, це просто клондайк. І, розумію, море хочеться. Ну, якщо не завжди є можливість, ми можемо повноцінно замінити його нашим Західною Україною. Отже, пане Ігорю, ми почули про відпочинок на Закарпатті. Але, мабуть, щоб гарно відпочити на Закарпатті, треба було подумати заздалегідь. Треба було взяти скерування лікаря, треба було встати на чергу на путівку. Чи я помиляюся? На жаль, ми цього року не маємо таких дуже путівок на Закарпаття. Тому що, в першу чергу, в зв'язку із нестабільною політичною ситуацією, яка склалася в Україні, ми, якщо минулого року управління справ сім'ї та молоді, не лише минулого, а й протягом останніх років, відправляли дітей на оздоровлення та відпочинок до дитячих оздоровчих закладів Херсонської області, крім Криму, звичайно, могли і в Херсонську, але коли відбувалися тендерні процедури, ніхто не знав, що буде далі. У зв'язку з тим ми вирішили цього року обмежити і закупити лише путівки для дітей пільгових категорій, в першу чергу, на території області нашої.
От. І тому цього року, якщо по пільгових путівках, на жаль, діти не зможуть поїхати ні на Закарпаття, ні на цей. От. Лише по оздоровчих закладах області. Хоча не думаю, що у нас усі оздоровчі заклади вони знаходяться також в лісовій зоні. От, нема такого закладу, щоб десь був там чи в центрі міста, чи ще але щось. Але лікар сказав, так, що у нас тут Клондайк так, на Західній так, Україні, так, зокрема в нашій області. Так, що можна, звичайно, відправляти і по наших оздоровчих закладах. Ну, можливо, трішки там і втратимо перед тим, чи, як кажуть, повітря і особливості відпочинку на Закарпатті. Але ну, це літо мусимо перетерпіти. От. А вже на другий рік, я думаю, буде краща ситуація і зможуть як на море поїхати, так і на Закарпаття протягом літа. І давайте ще один сюжет переглянемо, як відпочивають діти з малозабезпечених сімей, діти-сироти. От немає можливості поїхати на море, вони все одно розважаються в аквапарк. Цей день для вихованців сиріцьких будинків Тернопільщини був особливим. 4 години діти плавали, пірнали, спускалися з гірок у воду. Одним словом, веселилися, як хотіли. Дехто із них в аквапарку уже розважався, а деякі хлопці і дівчата прийшли сюди вперше. А коли-небудь в аквапарку вже був? Був. А що подобається тобі найбільше в аквапарку? Чорна гірка. Не страшно там спускатися? Ні, я вже навчився. Скільки разів вже був в аквапарку? Я не пам'ятаю, вже десь 3 рази, там, 4. Я був декілька разів вже в аквапарку. Тут дуже весело, мені найбільше сподобалася Чорна Горка. Не страшно спускатися з Чорної Горки? Ну так, трошки страшно, там є всякі крики, такі спецефекти, дуже класно, мені подобається. А які це відчуття, коли з такої високої горки спускаєшся в воду? Ну, не знаю, спочатку залазиш, вроді їдеш, і всякі крики думаються, то що то таке, ззаді може хтось їде. Не знаю, класно, потім вже бачиш світло і вилітаєш в воду, вже класно. А я ще тут не був. А так зараз ти подивився, як виглядає аквапарк? Де хочеш спробувати? З Чорної Горки і з синьої. Був я вже багато раз. Чим подобається? Мені подобається, я люблю плавати, люблю з'їжджати з гор, люблю екстрим. Сніжанка прийшла до аквапарку із бабусею. Пані Люба каже, тут внучка ще не була, плавати не вміє, тож нехай вчиться. А була вже в аквапарку? Ні. А отак дивишся за віконечко, що тобі там найбільше подобається в аквапарку? Я вже більше скоріше хочу плавати. А ти попробуєш спуститися з якоїсь горки? Так. Не буде тобі страшно? Ні. Ну, молодець. Як вам тут, подобається? Подобається дуже. Не переживаєте за свою сніжанку? Ні, не переживаю. Плавати не вміє сніжанка, не вміє. Але навчиться, напевно. Навчиться. Вона нас така, що нам може навчитися. В житті цих дітей свят небагато, зазначають організатори. Тому закликають благодійників долучатися до таких акцій, щоб дарувати хлопчикам і дівчаткам радість. Націлювали керівників закладів, щоб провести акцію для тих дітей, які насправді найбільше потребують. За пропозицією керівників закладів, оздоровилися і відпочили саме найбільш потребуючі дітки. Ми хочемо провести багато різноманітних заходів, не до свят призначених, а власне різноманітних благодійних акцій. І плануємо ці заходи впродовж року, незалежно від свят. І знову ж таки, так як я казала, запрошуємо усіх приєднуватися до нас. Йшлося про відпочинок на воді. А відпочинок на воді – це плюс розваги, це ще і швидкість. Якісь також є певні елементи небезпеки. Якщо згадуємо про наших старшокласників, вони сплави зорганізовують по річках гірських. От про що мали би пам'ятати? Ну, раз вже йде мова про відпочинок наших дітей, то я з самого початку нагадав, як вибираються місця для купання дітей. Ми повинні зрозуміти і пам'ятати про це, що течія має не перевищувати не більше як 0,2 метра в секунду. Якщо більша течія, значить ми не маємо права там робити місця для відпочинку. Також ми повинні пам'ятати і про це, коли купаємо дітей в відпочивальних закладах. Це я наголосив на тому, що сам керівник закладу має право і відповідальність несе за тих дітей, які не вміють плавати. Але я хотів би наголосити, що і наші діти ходять в походи, коли відпочивають. Значить, ті діти, які не вміють плавати, в походах категорично забороняється їм купатися.
От, тільки купаються ті діти, які вміють плавати. Але перед тим відповідальні працівники, які несуть відповідальність за тих дітей, якщо вибирають місце відпочинку, це вони повинні самі вибрати місце відпочинку. Не на течіях, а на пологих місцях, на березі виставити буйки обов'язково і тоді провести купання для тих дітей, які вміють плавати. Ті, що не вміють, значить їм категорично забороняється купати тих дітей. І, пане Василю, просто не можу не запитати, тому що коли ми зустрічалися взимку, ви розповідали, що служба в катастрофічному стані, що люди звільняються масово, що немає фінансування, в області чимало водойм, на яких відпочивають і дорослі, і діти. От яка ситуація зараз влітку? Що так, нам загрожує? В нашій області є близько 1000 ставків і озер, 26 водосховищ. І загальна протяжність річок по нашій області це складає 6066 кілометрів. І на ці всі водні об'єкти на сьогодні залишилося в нас всього-навсього 47 працівників рятувально-водолазної служби, які на протязі 13-го року і до 1 травня працювали на 0,25, 50, 0,75 ставки посадового окладу. Це практично, якщо взяти 315 чи 617 гривень, це мізерія. Тому і 72 чоловік, які працювали в службі, залишилось на сьогоднішній день 47. Але дякуючи обласній владі, особливо хотів би подякувати нашому новому голові обласної адміністрації Сиротюку Олегу Мирославовичу, який, значить, за його ініціативою департамент фінансів віднайшли додаткові кошти, і нам вдалося з 1 травня 2014 року перевести працівників на повні посадові оклади. Так що стараємося працювати і не допустити нещасних випадків. Служба проводить багато, значить, профілактичної роботи, особливо виступи по телебаченню, в пресі, по радіо. Так як, значить, керівником служби, також і по районах, де розташовані рятувально-водолазні станції. Ви нагадали, значить... В районах яка ситуація зараз? Ну що, на рятувальних станціях залишилося практично мізер людей. По 5, по 4 чоловіки, по 6 чоловік. Особливо така, значить, трагічна ситуація в нас, критична. Це з водолазами, тому що в нас пішло 6 водолазів зі служби. В Україні на сьогоднішній день немає ні одної школи, де можна навчити водолазів, тому що центр зайнятості в Сімферополі вони планували відкрити і мала відкритися, значить, підготовка водолазів. Ну, Сімферополя ми вже не маємо на даний момент. Так що сьогодні така склалась ситуація в нашій області. Ірино, і, здається, ваша служба вже почала готувати водолазів. Наша служба при аварійно-рятувальному загоні планує мати такий водолазний підрозділ, але, як сказав пан Василь, поки що є проблеми з підготовкою самих водолазів і з надання їм дозволів. Говорили ми про воду, а в нас ще є ліси. І є небезпека в цих лісах заблукати, коли діти без нагляду туди йдуть на відпочинок. Ну, звичайно, що і в лісах можна заблукати, і коло води вони наражаються на небезпеку. Ну, в кожному районі є рятувальний підрозділ, і в деяких районах по декілька рятувальних підрозділів. Рятувальники навчені надавати допомогу і на воді, і в різноманітних надзвичайних ситуаціях. Тому, якщо поступає повідомлення про те, що людина тоне, рятувальний підрозділ направляється до місця події, і він оснащений човнами і рятувальним спорядженням, щоб надати певну допомогу. Ну, єдине, що відстань від водойми до рятувального підрозділу є різною. Сигнали інколи приходять вже так, і той пізно. Час, який долають рятувальники, буває таким критичним і не завжди вдається вчасно надати допомогу. Ну, проте намагаємося зробити все найкраще і все-таки дуже часто трапляється, оскільки часу залишається вже менше 5 хвилин, ще 2 питання залишилося нерозкритими. Куди ж батькам звертатися, які хочуть своїх дітей оздоровити цього літа, які документи треба мати при собі, і що робити тим батькам, чиї діти поки що залишаються вдома? Спосіб досить простий. В кожній організації є комісії або уповноважений соціального страхування. І батькам достатньо звернутися в комісію по місцю роботи, а вже голова комісії або уповноважений
буде вирішувати дане питання. Ну, поки що обмежень з коштами і обмежень кількості дітей у нас немає. Слава Богу. Отже, на скільки днів путівка? Значить, путівки, значить, поки що залишаються відповідно до нашого закону, значить, термін путівки 21 день. І ми, ото я сказав, фінансуємо 43 гривні в день за рахунок коштів, а решту різниця припадає на долю батьків або є інші джерела співфінансування. Наприклад, є управління АПК, яке фінансує працівників агропромислового комплексу. Є освітянські організації, багато, значить, дають на співфінансування, виділяють свої кошти. А так в загальному проблеми немає, звернутися, значить, треба до комісії. Комісія звертається в нашу виконавчу дирекцію районну чи міжрайонну. Ну і далі вже процес. Які документи треба зібрати? Значить, які документи, по суті, тільки написати заяву одну. Заяву написати на ім'я голови комісії, а вже організація. Ні копії про свідоцтв про народження, ні довідок про стан здоров'я. Звичайно, там голова комісії вимагає, тому що як доказати, що дитина віком від 6 до 18 років. Це вже по місцю роботи. А далі, значить, голова комісії подає заявку в нашу районну дирекцію, відмічає цю заявку і зв'язується безпосередньо з оздоровчим закладом і може вести дитину, якщо є вільне місце в оздоровчому закладі, безпосередньо в оздоровчий заклад. І вносить доплату вже на місці. Різницю. Я хочу сказати, якщо діти належать до пільгових категорій, це, зокрема, діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування, діти, що постраждали від наслідків Чорнобильської катастрофи, чи діти, які перебувають на диспансерному обліку. Також частково діти-інваліди, які себе можуть обслуговувати. А крім того, творчі талановиті діти, то батьки можуть звернутися до районних відділів у справах сім'ї та молоді чи до міського управління у справах сім'ї та молоді. І там вони зможуть при наявності відповідних документів, якщо покажуть, що ти належить до певної категорії, вони зможуть отримати путівку безкоштовно до оздоровчих закладів області. І пані Ірино, пані Олено, ваші поради тим батькам, чиї діти поки що залишаються вдома? В першу чергу, це не залишати своїх дітей без нагляду, завжди залишатися з ними. А ми, в свою чергу, будемо забезпечувати безпеку їхнього відпочинку. Я би хотіла попросити батьків і нагадати, щоб батьки не втомлювалися навчати дітей правилам безпечної поведінки у побуті, не втомлювалися нагадувати їм про небезпеку, яку несе в собі електроенергія, газ, вогонь, і не залишали ліків в досяжності, і нагадували дітям, як поводитися в побуті і вдома. Хотіла так само закликати батьків звернутися до своїх дільничих лікарів, до педіатрів, для того, щоб обговорити метод, спосіб відпочинку цього літа, як оздоровити свою дитину. І якщо приймають якесь рішення, батьки на сімейному раді прийняли, варто все ж таки поспілкуватися з лікарем і порадитися, наскільки вони прийняли рішення правильно і як краще організувати, щоб цей відпочинок мав користь як для сім'ї, так і особисто для дитини. Ще раз нагадую, сонечко в нас приємне, тепле, але від нього треба захищатися. І основним одним із засобів є сонцезахисний крем, який нашим діткам потрібно використовувати кожного разу, коли вони виходять на вулицю, навіть і достатньо старшого віку. І, пане Василю, не раз ще батьки з дітьми будуть протягом літа виходити на водойми. Що мають пам'ятати? Саме головне, що багато дітей, які не зможуть оздоровитись, вони відпочивають завжди на тих об'єктах, які ми маємо. Але я хотів би звернутися до місцевого самоврядування і до батьків. Щоб ви пам'ятали, що є така постанова Кабінету міністрів номер 264, це порядок обліку місць масового відпочинку населення, де місцеве самоврядування, санепідемстанції повинні виділяти місця масового відпочинку населення, власники, орендарі цих водойм повинні утворювати там рятувальні пости, уплачувати кошти цим людям, які будуть рятувати людей на період купального сезону, і ми тоді будемо мати менше трагічних випадків на водних об'єктах. Пане Ігорю, ваше побажання під час сімейного відпочинку? Не тільки сімейного, я хочу таке сказати батькам, щоб вони не боялися відправляти дітей в оздоровчі заклади. Діти зможуть відпочити, здобути певні уміння, навички, відірватися від батьків і набудуть перших таких ознак самостійності. Не бійтеся відправлятися, за вашими дітьми буду слідкувати, щоб у них все було добре. І пане Богдане? Дай Бог, щоб оздоровчі сезони почали і закінчили благополучно, тому що в деякій мірі і ми відповідальні за оздоровлення дітей, за життя, за здоров'я дітей.
А я думаю, що ми спільними зусиллями постараємося провести належний контроль, організувати і провести, забезпечити дітей належний відпочинок. Ну що ж, хай від відпочинку залишаються лише приємні спогади, а ризику у вашому житті буде якнайменше. До зустрічі!